Продовжимо тему зернової світової кризи, яка спричинилася через війну в Україні. Як ви знаєте, Україна четвертий експортер зерна у світі, але зараз через заблоковані порти ми не можемо поставляти наше зерно. І Росія, крадучи його, намагається цим скористатися. З нами на зв'язку Юлія Тимошенко, народна депутатка, лідерка партії «Батьківщина». Пані Юлію, вітаю. Вітаю. На вашу думку, і включаючи ваш досвід, в тому числі як прем'єр-міністра, чи є якийсь шанс розблокувати українські порти для експорту українського зерна? Ну, перш за все, я хотіла би чітко сказати, що Україна абсолютно не має ніяких ризиків зараз з продовольчою безпекою. Оце перше. Україна забезпечена всім. Те, що стосується сьогодні експорту українського зерна, це для нас дуже важлива тема. По-перше, це наші аграрії, які своє зерно не можуть продати, і вони не отримують обігових коштів для того, щоб нормально працювати. Ми з вами говорили, що для цього потрібно хоча б 50% їхнього зерна негайно викупити в Держрезерв. Другий ризик, який є, у нас приблизно 20% валюти, яка заходить, це заходить від експорту зерна. Від того, продамо ми зерно чи ні, в Україні залежить стабільність курса гривні. І ви бачите, що зараз трошечки це похитнулося, і це в тому числі, тому що ми зараз не можемо експортувати зерно. Третє, що є, у нас через півтора місяці вже новий врожай. І якщо ми цей врожай не зможемо експортувати, то у нас просто не буде куди розміщувати вже зерно нового врожаю, тому що всі елеватори зараз забиті тим, що нам треба експортувати. Тобто це дуже велика проблема, тому що зерно може втратити товарну цінність, може, по суті, почати псуватися, і це практично не дасть Україні нормально працювати і мати нормальний баланс вже валютний. Що робити, щоб це зерно експортувати? Я щойно повернулася з Брюсселя, я мала дуже важливі зустрічі і стосовно постачання зброї в Україну, і стосовно в тому числі розблокування експорту зерна. Так от, перша добра новина, що Єврокомісія прийняла план з 20 пунктів, які вони назвали «зелений коридор» або експорт солідарності, де вони хочуть зняти всі абсолютно обмеження і залізничним транспортом, автомобільним транспортом вивезти якомога більше зерна. Крім того, те саме зараз буде обговорюватися і на рівні G7, тому що це питання пов'язане вже з продовольчою безпекою всього світу. Ціни зростають зараз на ринках, тому що українське зерно не поступає. Що стосується можливості, скільки ми можемо вивезти залізничним транспортом і автомобільним. На жаль, по підсумкам минулого місяця ми вивезли десь 1 300 000, а вивезти на щомісяця потрібно 5 мільйонів. Всього треба експортувати 20. Це означає, що суттєво менше ми зараз можемо вивозити автомобільним і залізничним, ніж те, що ми завжди робили портами. Іншими словами, якщо буде застосований зелений коридор, якщо будуть прийняті спеціальні програми, які будуть функціонувати для підтримки експорту зерна залізничним і автомобільним транспортом, а потім через європейські порти, це зможе нам трошки підвищити обсяг, ну до 2 мільйонів в місяць. Але цього теж недостатньо. І тому я хочу чітко сказати, що у нас залишається зараз один єдиний реальний спосіб вивести зерно – це негайно розблокувати порти. А це означає, що Україна мусить посилити дипломатичні переговори, по суті, по всім важливим лініям, щоб отримати протикорабельні ракети «Гарпун», які єдині, які зможуть розблокувати наші порти. Я можу сказати, що це питання, яке треба вирішувати, було вже вчора. Сьогодні треба всі сили на це кинути. Пані Юрію, я хочу уточнити. Тобто ви вважаєте, що тільки військовим шляхом можливо розблокувати порти, дипломатичні вже вичерпаний? Я вважаю, що дипломатичний шлях, він з першого дня, по суті, існує. Цей дипломатичний шлях полягає в тому, що команда країн, в тому числі включаючи Туреччину, вони пропонують застосувати так звані гуманітарні конвої.
які будуть супроводжувати суда, які будуть вивозити зерно. Але для цього потрібна згода, безумовно, Російської Федерації. А у нас сьогодні приблизно до 80 іноземних судів заблоковано теж в наших портах, які не можуть рухатися. І тому, якщо цей варіант можливий, гуманітарні конвої, які будуть супроводжувати суда, то це безумовно важлива річ. Крім того, ведуться переговори з Росією, країнами Заходу, для того, щоб зняти якусь частину санкцій в обмін на те, що будуть розблоковані порти. Ну це, чесно кажучи, шлях нікуди. Якщо країну, яка сьогодні вбиває наших дітей, їй будуть послаблювати санкції. І я думаю, ще є важлива дуже історія, яку ми мусимо знати, що наші порти дуже сильно заміновані. І це теж час для того, щоб розмінувати порти і мати можливість вивезти зерно. Я думаю, що зараз паралельно мусять діяти всі шляхи. Перший шлях – це посилювати автомобільне і залізничне вивезення і якомога потужніше працювати. Так. Резерв ще не вичерпаний. Друге – це дипломатичні переговори, щоб в тому числі і Організація Об'єднаних Націй долучалася, щоб конвої військові могли дати вивезти зерно через наші порти. І третій, самий ефективний і самий швидкий шлях. Дайте нам протикорабельні ракети «Гарпун», і Україна розблокує ці порти швидко, якісно, одночасно з знищенням приблизно 20 судів, суден, які стоять сьогодні в наших акваторіях, в тому числі підлодки. Ми здатні це робити. Дайте нам просто необхідну зброю. Дякую, пані Юлію, за ваш коментар. Юлія Тимошенко, народна депутатка, лідерка партії «Батьківщина», була в ефірі телемарафону. Продовжимо.